Перша смерть від ускладнень через коронавірус в Україні. У Радомишлі Житомирської області померла 71-річна жінка, яка повернулась із Польщі. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Уранці 13 березня її стан суттєво погіршився. Пацієнтку перевели на штучну вентиляцію легень. Через кілька годин вона померла. У МОЗ України кажуть, жінка була у групі ризику. Старші люди найбільш чутливі до коронавірусу. І про групи ризику, і про те, як уберегтися, детальніше будемо говорити з нашою гостею одразу після випуску новин. Дочекайтеся.